Насичені яскравими барвами квіти – це саме те, що потрібно для гарного настрою та естетичної насолоди. Похмуру погоду посеред зими. Андрея Павук презентувала натюрморти в угорському консульстві в Ужгороді. Я люблю от такі квіти. От так, от це мої любимі. Да. Але дуже хороші картини. От, і я не знав, що у нас є така художниця, чесно кажучи. Да, я перший раз на її виставці. Ну, я вражений, думаю, що всім сподобається. Ну. Як вас звати? Унікальний смак, зовсім не похожий на тих художників, які має закарпатські художники. Викладає те, що вона там внутрі відчуває. Душа, як вона дивиться на це все. Чомусь на тому Сільцьові отакий гномик, типа. Цікаво так подивитися. Сам разом з ним дуже красиві картини пейзажні і фрукти. Я її бачила, як вона починала. Починала з кераміки, так було. Бажаємо тобі всього найкращого. І щоб далі у тебе такі картини були, бо ти зовсім поміняла стиль. Вона постійно міняє. Я ще шукаю себе. Шукає так, себе. Я не можу сказати, що це стиль і все. Правильно. Так що шукай себе і ще довгі роки. Всього найкращого тобі. Ужгородка Андрея Павук – випускниця Львівської національної академії мистецтв за спеціальністю кераміка, проте завжди захоплювалася живописом. На виставці авторка представила кілька пейзажів, але найбільше натюрмортів з квітами та ляльками в угорському народному вбранні зі спогадів дитинства. Якраз натюрморті і митець може себе представити, виразити свій внутрішній світ, свої емоції. Я використала ляльки. Це старі такі ляльки, можна сказати, артефакт. Вони у народному угорському вбранні, вони дуже колоритні, от на них вишивка, ручна вишивка, і вони зацікавили мене, і я їх просто описала, вставила в натюрморт, де вони вже живуть своїм життям. Персональну виставку Андрея Павук відкрили урочисто 28 січня за участі представників Генерального консульства Угорщини та інших поважних гостей. Сьогодні ми зібралися, щоб насолодитися мистецтвом художниці, яка своєю творчістю підтверджує і доводить те, що Закарпаття є прекрасним джерелом мистецтва та краси. Павук Андрея – багатогранна митчиня, яка працює у двох жанрах – образотворчому мистецтві та кераміці. Насолодитися творчими доробками Андрея Павук поціновувачі прекрасного можуть протягом 3 тижнів. Стільки триватиме експозиція.